першого дня всі люди в нашій громаді всі стали як одне ціле. Тобто всі почали дзвонити, всі почали приходити. Ми на той момент ми не думали, чи війна дійде до нашого містечка, чи вона не дійде. Тут все було так заставлено бутилками, звозили з ящика, з бутилок, з усіх можливих, неможливих місць, в кого вдома були, в кого там, де в яких були кафе і так далі. От, привозили, тут люди сиділи, ганчірки рвали, робили фітілі, заливали ці всі бутилки сургучом, щоб вони трималися. Все це було готово для того, щоб активно використовувати в разі необхідності. Батальйон територіальної оборони – це військова частина фактично. Це підрозділ, але він формувався з цивільних, тих, хто фактично не пішов по мобілізації через військомати в військові підрозділи. Фактично формувався цей батальйон. Це є військова частина, вона в складі бригади територіальної оборони і підпорядковується військовому керівництву. Ми створили добровольче формування «Баштанка-1» для того, щоб здійснювати, допомагати в обороні. 25-го ввечері отримали першу партію зброї. І 25-го числа вночі ми вже почали видачу зброї, перші інструктажі, як поводитися зброєю, що з нею робити. Адже люди всі були фактично цивільні. Вже 1 березня ми поробили пости. Нас тут чергували люди, біля лікарні чергували люди. Тобто, навіть в Добрі в нас були вже свої очі, які слідили за цим всім. Командир батальйону каже: хлопці, готуємося, будемо приймати бій. Ніхто ще ж не розумів, скільки було кишень, пхали патрони, пхали гранати. Я пам'ятаю, у мене було більше 40 пачок патронів. Я як медвідь біг з цими патронами, плюс гранати, да. І сказали зосередоточитися від першого поста, тут був перший пост, і аж до самого центру. Перші хлопці, вони розуміли, що вони не стримують цю колону, вони вступили в бій. Бачите, воно там клепали. І тут нас загинуло. Загинули люди. Одного хлопця ми шукали 2 дні, знайшли його аж біля той посадки, воно та посадка. Його вже там розмародьорили, зняли з нього зброю, забрали в нього документи, і він лежав у кущах. Перші зайшли, от, не знаю де куди, в Баштанку, це був кримський БТРГ, батальйонна тактична групіровка, це була кримська. Да, і це, ну, це можна сказати, там 50% наших громадян заходило, колишніх, які поміняли або гражданство, або ж зрадили батьківщину і прийшли в російську армію. Не вся колона пішла в Баштанку, а лише десь близько 300 одиниць техніки. Колона загалом була така масштабна, що коли почався бій, то її хвіст цієї колони був майже біля Явкіна. Тобто 25 кілометрів була колона. Стали тут гради, отут стали гради, сюди заїхала пушка, стала артилерія їхня, втора артилерія стала біля заправки там, пушка їхня. І вони почали потихеньку готуватися на оборону, заходили війська вже російські в Баштанку. Спочатку пішли танки, десь там 5-7 може єдиниць танків, далі йшла така середня броня, БТРи були з особовим складом, з десантом зверху. Потім Урали йшли з боєкомплектом, Урали бензовози, Урали з гаубіцями йшли. Тобто, ну, сили були нерівнозначні однозначно. Ну, стрілецька зброя, що ви могли? Кидали гранати, стріляли, розуміли, що танки ми не зупинимо, і вони хлинули. Якби вони хлинули отак, ми б їх не стримали. Вони хлинули всі колоною. І заблудилися. Вони поїхали не на Дніпро, а поїхали просто в центр міста. Перше, що зробили, закидали їх, розстріляли з цієї сторони, закидали чим могли. І люди допомагали і коктейлями, гранатами, все. Самі замародьорили в них РПГ, розстріляли їхній БТР і пішли. Що розстріляли, швидко налетіли, як махновці. Забрали зброю і цією ж зброєю опять по них і стріляли. Такі цікаві випадки, ось між цими двома будівлями, високоетажними зданнями, стояв автоматчик. Ну просто з автоматом, коротесеньким автоматом. І ми підбігаємо, а він стоїть, і це танки йдуть, а він лупа по танкам. І таке ехо між домами, наче там такий крупнокаліберний пулемет.
Я кажу, що ти робиш? А йому прострелили носа, в нього так висить кров з носа, як індюк. І він оце з автоматом по танкам стріляє і каже, хай думає, що в нас пулемет. І цей червоний такий, оцей кіпиш, що ми наробили, це там-сям, бам-бам. Ми створили такий ефект крупної армії тут, що вони самі потім не вірили, що тут було більше, чуть більше 150 військових. Просто тут стріляли, там, оце везде хаотично. У нас групки були там, 3 чоловіка, 5 чоловік, отак. Ну, ми на той час мали в наявності лише стрілецьку зброю. Це було 120 патронів, щоб люди розуміли. Достатньо малий ресурс для ведення бою, адже така кількість набоїв дозволяє активно вести бій 5-10 хвилин. А бій тривав більше 3,5 годин. Кацапський ленд-ліз. Під час бою знаходили зброю. Я свій автомат сложив, як конструктор Лего. Там знайшов корпус автомата, там далі запчастини знайшов. І от таким образом. Хтось одразу на блокпосту, там розбиті були Урали, знайшов автомати. Хтось РПГ знайшов трофейне. Да, от, тобто кацапи передали нам такий, знаєте, хороший ленд-ліз сюди привезли. І отримали по щам, ним же і отримали по щам. Ми в першому бою взяли 2 БТР, взяли тягачі. Ну, тобто ми добре себе так озброїли. І так якось по суті вийшло, що перший автомобіль, який ми підбили, був автомобіль саперів. Вони питались через ринок зайти. Це у нас на ринку був поранений працівник міської ради. Вони питалися, але в них там не вийшло зайти. Вони питались зайти низом. Теж у них нічого не вийшло. Хлопці на той час вони не були в одному місці, вони були всі розсередоточені. Колона йде, ну, проти танка, що в нас як не гранатні, чи один автомат. Ну, сказали, якщо є жива сила на броні, стріляємо по живій силі. Ні, то урвали, що техніка йшла, ми по колесах, щоб її зупинити. І вони кидали, тікали. Затримало їх те, що один із військовослужбовців з РПГ влучив у Урал з боєкомплектом в центрі міста. І він здетонував і заблокував їм проїзд. І вони були змушені там, знаєте, топтатися на місці, десь там задки здавати, десь від'їжджати. Ну і це затримало їх. Ну, це я ліз по цій, на горище, на магазин, туди до Сухаря. Кинув 2 бутилки по техніці, а тоді з автомата вів вогонь. Ну, потім по мені, звісно, з БТР лупили. Я зліз. Я тоді оце між ринками отут оце, сириця Льоня з тої сторони, де сирзаводський магазин, ну, по вулицях. Ми по всіх. Ще підбіг до нас з ружьом охотник. Давай теж з ружья стріляти, нам допомагав. Тоді взяли лестницю, я заліз на магазин, бо тут ринок був з тої сторони закритий. І я теж в лобове стекло стрельнув. Тоді пішли, завів Урала, його поставив пуприк, ну, щоб техніка далі не якось не двигалась. Пішли сюди і з тої сторони ринок. І вони з двох сторон йшли. І це вони нас відтіснили, тому що ну, їх було і набагато більше. От, і в них ж була і зброя, дійсно, військова, не тільки стрілкотня. І вони нас відтіснили спочатку аж за будинок культури, за цей угол. Наші самоліти погатили. Все порядок, всі на місці, всі в строю, всі в бою. Все отлично. Слава Україні! Героям слава! А потім ми перейшли в контрнаступ і почали їх вже відтісняти, вилавлювати. Оце була сама головна артерія, яка йшла рашистів. Тому основний бій, який був, бо там мішали дома, там заважали якісь ці постройки. А тут оце все була основна артерія. Тому отут основний костяк і був зосередоточений вогню. Отут в камешах сидів командир розвідзвода, вів бій зі своїми бійцями. Чуть-чуть далі я сидів ще з одним бійцем, вели бій.
виходить, це все йшло в одну сторону. З тої сторони вогонь ніхто не вів, щоб не було перехресного вогня. Нас дійсно спасло те, що ми знаємо місцевість, знаємо, що ми місцеві, і ми розуміли, куди бігти і так далі. А вони, в них була паніка. От, і за рахунок оце, то, що це було несподівано, вони не очікували того, що їм прийдеться бути, вступити в бій, то відбулося те, що відбулося. Один самоліт, він прилетів, перший колону він закрив за баштанкою зі сторони Наобуга, друга колона, удари були ось отут, де цей склад холодильний. Тут він накрив колону. Тобто авіація нам дуже тоді допомогла, ну був один самоліт. Фактично ми від броньованої техніки відрізали весь обоз. Всі боєприпаси їхні залишилися в баштанці, паливо, продовольча група. Ну коротше, все, що фактично должно супроводжувати броньовану техніку, воно залишилося в баштанці. Загалом було пошкоджено також три установки «Панцер-С1», одну з яких потім підпалили фермери, не розуміючи, що це дійсно ця техніка могла принести користь Збройним силам. А дві одиниці все-таки передано було Збройним силам. До 40 одиниць техніки було захоплено та передано. Це так, що вціліло. А те, що ще згоріло, було багато техніки, яка згоріла. Ми в другий раз другу колону зупинили в Добрі. Командир каже: хлопці, придумайте, як нам зупинити колону. Є авіація, яка готова нам допомогти, тільки треба, щоб колона зжалась. Запропонував, що потрібно зробити засідку. Вийшло, я поїхав, два хлопчика-гранатометчика, геть юні. І сєпарський взяли УАЗик. І ми на цьому УАЗику поїхали ночі. Колона почала формуватися в 2 години ночі. Ми вже чули, як колона двигається. Ми сіли в засідку. Я їм предложив план, що перша йде розвідка. Розвідку ми пропускаємо, проб'ємо першу машину, про втору пропускаємо, б'ємо третю і робимо пробку на переїзді. Відкрили ворота на елеваторі, лягли в засідку, дощик такий моросить. І ми так прождали їх до 4 ранку. 4 ранку розбита колона, бо тут же ж був бій, вона розбіглася. Розбита колона старою дорогою Добринською через село їхали. Ми лежимо під забором, 6-метровий забор, і тут заходять машини орковські, зетки, світанок. І ми з трьома автоматами і один РПГ. Кажу, ну це либо ми померли, либо ми їм дамо бой втрійом. І це вийшло, був постріл. Зупинили там одну машину, ну постріл був такий, налякали їх, коротше, налякали. Ми пригаємо в цей УАЗик сєпарський і кажу, сюди нам їхати не можна по цій дорогі, бо вона була вже в йожиках над нами накидана, і плюс тут розвідка їхня проїхала. В них був тоді тігр. Кажу, нам треба їхати степовою дорогою. Дощ іде, і ми їдемо степовою дорогою, а з лісосмуги місні охотники бачать сєпарський зетку і починають вести по нам обстріл. Да. І я чую, як б'є по УАЗіку дроб. Ну, слава Богу, що було далеченько. Тобто ми були не в зоні ураження, а машина сідає, як у Сережа, вивозь, бо в нас родини. І орки поняли, що їх жде засідка в Добрії. І вони убрали, як за план, рухатися сюди. Далі вони вже почали групуватися зі сторони Лоцкіно через Виноградовку. Їм треба було перейти річку, їм треба було зайти на Миколаїв. І коли ми пленних брали, він каже, нам треба була задача поставлена, щоб дойти до Криворога і закріпитися. Тобто вони вже мали поставлену задачу і знали, що їм ніхто тут не дасть опору. Вони не знали, що є таке місто, як Баштанка. Баштанська республіка і такі отморозки, як ми. Коли закінчився бій, то фактично відразу розпочалася робота по прибиранню. Залучився наш добробут. Хлопці відразу приїхали, почали всі ті боєприпаси, які валялися, тобто це все почали грузити. В прицеп засипали пісочка і все акуратно на пісочок вилажували ті боєприпаси, які були розкидані по всьому нашому центру. Ми, в свою чергу, перше, що зробили, ми зібрали всю документацію, яка в нас, яку ми могли знайти їхню російську. Потім вже передивлялися, деяка зброя. Пива в БТРах, БК повикидували, і місто БК пива паками стоїть. Мікроволновка, яка до сих пор у нас в штабі стоїть. Це ж десь в Херсонську область пройшли, намародьорили. Стиральних машинок, звісно, не знаходили, ну, мікроволновки і кофеварки були. На греблю прибіг, бачу, стоїть скора така, ну, кунт такий. Я її завів, то розігнав сюди вниз, де ринок тоді, урвав з пушку. Я її опять завівся, аж до Сьогодора, там у нас маслобойня,
загнав туди. Подзвонили в тероборону, кажуть, хлопці, так і так, є хто там шаре, да. Ну, є з чим стріляти, бінокль з боку, карти ці всі, повністю машини з боєприпасами, пушка готова, все це. З тиждень дорога була перекрита, поки ми все позабиралося, убралося. І отут просто така була маса, що та ще й не знали, як з ним себе поводить, поки ми набралися сміливості, це все виносить. В той день загинуло 6 людей, це офіційно 6 людей. На в'їзді на блокпосту четверо, тоді один під мостом хлопчина і охоронник з АТБ, якого в процесі бою, коли вони вже захопили пенсійний фонд, коли вони захопили будівлю АТБ, то там був охоронник, і вони його в упор розстріляли. Всі кажуть, та о, що там ті пофіг танки, ми з баштанки. А насправді більше 50 танків і важкої техніки вона прорвалася. Вони дійшли до Вознесенська, але в них не було ні логістики, бо ми її тут зупинили. В них не було ні боєкомплекта, бо ми його тут зупинили. Вони там осталися в пастці. Їх там Вознесенськ побідив, взяв плен, розгатив і хай не лізуть. Були створені мобільні групи по 4-5 осіб, які патрулювали місто, які постійно шукали, постійно десь там інформація надходила від місцевих. Але більшість з них укривалися не в місті, а поза межами міста, десь курсували на села. Намагалися вийти на свої, вони на свої міська намагалися. І силами селян, фермерів, охотників, тероборони, поліцейських, там, ну, простих людей знаходили, знешкоджувалися, брали в полон їх. Така історія з пленними. Взагалі цікаво було, перевезли пленних, і там один майор каже, звісно, у вас тут 5 тисяч, а ми, каже, всього десь біля 2 тисяч солдат, ви ж нас, каже, тут змогли перемісити, я вже не видержав, каже, тут 5 тисяч всього населення залишилось на час війни, каже, нас було, каже, чуть більше 150. І він не мог повірити, що 150, ну, плюс місцеві, плюс ДФТГ. Була навіть така ситуація, що знайомий, коли це все закрутилося, він виїхав в Мар'янівку. І коли орки зайшли в Мар'янівку, його побачили, гукнули до себе і питають, хто там у цьому, хто в баштанці, що там за війська? Він як, ну, місні тероборони, ну, та смислі. Ми думали, каже, ми так, нам так надавали, що ми думали, що там якийсь спецпідрозділ, типу ССО там, або якась там контрактна армія. Він каже, та ні, просто тероборона і місні сили. То їх це дуже збило з толку, дуже вони... Ну і потім вони озлобились на баштанку, потім після того, що неоднократно прилітало, ну, ми бачимо наслідки. Тобто десь процентів 80 всього, що прилетіло на наше місто, не здетонувало. Це, ну, чи не знаю, Бог нас любить, коротше.